Але насамперед у фактах знову українські студенти, які на передовій у боротьбі проти комерціалізації освіти. В кінці нульових, на початку десятих, ми могли мобілізувати на вулицю досить велику кількість невдоволених студентів. Тема освіти якось суспільно важливою вона стала в той момент. І нам вдалося саме потрапити в яблучко. Перебувати серед сотень або тисяч людей, які злі, але злі за добро. Із гаслами «Освіта не товар», «Універ не базар» і «Ви нам корупцію, ми вам революцію». Мене звати Сергій Мовчан. Мій активізм, напевно, в ПД дійсно почався з самого-самого початку, коли ми з моїм братом ще вчилися в КІСІ. Буває бажання щось створити, да? А що саме? І от з'явилася ця ідея, що от студентська профспілка – крута тема. Ми вступили в ШЕВУ, університет Шевченка, на заочку. І вже в другому університеті ми прийшли з готовою ідеєю і почали сходу агітувати людей. І з цього моменту, да, починається зростання прямої дії. Ми приймали людей дуже різних. Майже будь-кого, хто не сповідував якісь дискримінаційні погляди і був готовий долучатися до роботи, кому була близька ідея боротьби за студентські права. Найбільш успішною були дві акції проти прийняття нових платних послуг в університеті. Це те, чим я досі, можна сказати, пишаюся. Дуже багато речей, які в університеті взагалі-то сприймаються як щось абсолютно нормальне і базове, вони мали стати платними. Перша акція, вона була насправді невеликою, там було людей 150, але уряд прогнувся навіть під це. Тобто в них тоді не було взагалі досвіду боротьби якоїсь проти дійсно незалежних акцій, типу, за якими ніхто не стоїть, які не можна купити. І коли вони побачили, що навіть 150 студентів прийшло під Кабмін, вони дали задню і відмінили це. Але вже наступний уряд, вже Табачника, вирішив зробити тупо те саме. Теж запровадив ці платні послуги. І тут вже розгорнулася дійсно масштабна боротьба, у нас було багато союзників. Ми реально там заполонили просто весь простір і перед Кабміном, і перед потім адміністрацією президента. Все воно того було варте, це було дуже яскраво, потужно і головне ефективно, результативно. Тобто сьогодні люди не платять за те, що вони не відвідали якусь пару, завдяки тому, що в 2009-2010 роках ми робили ці протести. Зараз, в принципі, моя головна діяльність – це антиавторитарна волонтерська мережа колективу солідарності. Тобто це мережа, яка створена антиавторитарними активістами, і наше головне завдання – це допомагати антиавторитарним бійцям, тобто так само лівим анархістам, які вступили в ТРО або ЗСУ, які зараз воюють на фронті. Дуже багато людей, які були залучені в волонтерську роботу, це вихідці з прямої дії, тобто люди, в яких був цей бекграунд. Каски, плитоноски, чого в нас тут тільки немає. Да, треба одразу сказати, що, напевно, в нас тут, знаєш, все саме головне, все саме там дороге, це ми все одразу відправляємо бійцям. Мене називають Лесик. Півтора року вже з початком повномасштабної війни я служу в армії. А в принципі я багато років працюю в сфері охорони здоров'я, медицини, медичного обладнання. Зараз наші люди, ліваки, антифа, виконують бойові задачі на всіх ділянках фронту, вони побували в суперскладних боях. Пряма дія – це була така школа для нас громадської свідомості, боротьби і себе усвідомлення як суб'єкта цих процесів, які у нас в суспільстві відбуваються. Зараз бувші наші профспілковці і хлопці, і дівчата служать в силах оборони, воюють на різних ділянках фронту. Да, ми підтримуємо з ними зв'язок. У мене, як
військового особистий інтерес, тому що я вирваний зараз з соціального життя, з політичного життя. І я не хочу, щоб коли я повернусь з армії в цивільне життя, щоб це суспільство стало більш закритим, менш демократичним. Я на фронті в першу чергу зацікавлений в тому, щоб студентська профспілка незалежно діяла в тилу. Активна спільнота профспілкова виросла, з'явилися нові люди, які відтворюють цю ідею самоврядності, незалежності і колективного відстоювання своїх прав і інтересів. Ідея започаткувати або, напевно, буде коректніше висловитися, відновити профспілку «Пряма дія» з'явилася на початку 23-го року, поза як сама профспілка має десятилітню історію. З початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну соціальне становище студентів значно погіршилося. «Пряма дія» охоплює студентів з усієї території України. І ми радо приймаємо до своїх лав студентів будь-яких вишів, зокрема також коледжів, старшокласники за бажанням можуть до нас вступити. Але зараз, на цьому конкретному етапі, більшість студентів у нас із Києво-Могилянської академії, із КНУ імені Шевченка і з Львівського національного інституту. Нещодавно була акція протесту, яку організовувала студрада університету імені Карпенка-Карого. Власне, вони були незадоволені тим, що одна київська компанія-забудовник намагалася утримати землю, на якій знаходився їхній корпус, використати її для того, щоб побудувати ЖК. І адміністрація, і студенти активно закликали людей вийти на протест. Багато студентів на це відповіло дуже ініціативно, активно, в тому числі і «Пряма дія». Ми доєдналися до них, та рішення було прийнято на користь університету. Землю не віддали забудовникам. Основна ідея профспілки – це виступати проти комерціалізації освіти, щоб освіта була доступна. І не просто якась освіта, щоб ця освіта була якісна. І важливо, щоб університет був місцем свободи думки, а також місцем поваги. Бо те, що ми спостерігаємо зараз, що в університетах немає поваги ні до студентів, ні до викладачів. Умови жахливі. І це може бути як соціальна частина, там жалюгідні зарплати викладачам, погані гуртожитки для студентів, так і якісь умови, в яких просто заябані студенти. І вся система наче заточена на те, щоб створити такого студента, якому нічого не цікаво. Профспілка – це місце, де студенти, по-перше, починають говорити про проблеми. Для нас це важливо, що ця розмова вона йде знизу, а не згори, що студенти мають самі сформулювати думки щодо ролі університету, щодо того, як це має бути влаштовано. А по-друге, це про захист прав. Знову ж таки, студент – дуже незахищений суб'єкт, і фактично немає якихось сталих інституцій, які б його захищали, бо ти вступаєш в університет, випускаєшся, і вже більше зазвичай люди не долучають до проблем університету, які випустилися. І ось це спроба створити більш якусь сталу інституцію, яка буде захищати права та інтереси студентів. Студентська солідарність дуже важлива, тому що коли така велика група показує свою незгоду, то якісь рішення свавільні або які пов'язані з корупцією стають все менш і менш доступними для тих, хто в них зацікавлений. Да, тому що суспільний резонанс не дає простору, щоб з'являлося свавілля чи корупція. Да, війна – це головна проблема, об'єктивно. І можна зрозуміти дуже багато речей, якихось негативних, які відбуваються в нашому суспільстві. Можна зрозуміти, чому не вистачає грошей на велику кількість там, соціальних виплат, на там якісь програми, да. Але є якісь системні речі, які насправді війною не виправдовуються. На виході ми матимемо абсолютно не соціальну відбудову, ми матимемо в ній вже пролобійовані інтереси бізнесу, олігархів, але не простих людей. І саме тому студенти так само мають організовуватися, захищати ті речі, які не можуть бути виправдані війною.